із необмеженими талантами. Співають, танцюють, вишивають та наводять красу. 18 талановитих прикарпаток змагалися за звання кращої в Івано-Франківську. Всі учасниці обласного конкурсу уже є переможцями. Вони стали кращими у своїх районах. Дуже багато дає. Розумієте, після цього конкурсу вони розуміють, що вони, ну, що вони можуть все. Вони можуть вийти, показати, яка вона гарна, яка вона розумна, що вона і історію знає, і вона не боїться вийти, тому що вона буде представляти перед суддями свій конкурс, розповідати, розказувати, чи танцювати, чи представляти щось. Це вже, ну, як піднімає її дух, піднімає її. Взагалі вони виходять такі, як є осяяні. Конкурс «Берегиня» – це конкурс для жінок. Жінки відчувають себе ще жінками. Кожен хоче представити свій талант той, яким його надарував Бог. Хтось пече, хто вишиває, хто ще щось інше робить, але це допомагає нам запозичити досвід один у другого і відчути себе, що ми є потрібні, що ми є не лише берегинями своєї родини, а і берегині українського народу. У Ксенії Кузнєцової всі таланти на показ. Жінка представляє індустрію краси, зокрема є майстром манікюру та перукарем. А ще тендітна учасниця конкурсу танцює на візку. Я вже займаюся десь рік. Так от. Ну, мені дуже подобається музика, дуже подобається публіка і подобається бути гарною. Зачісками я дуже давно вже займаюся, не знаю, може десь 10 років приблизно, десь так плюс-мінус. І я буду показувати там, ну, у мене на телефоні все, типу, стрижки, зачіски, нігті вже займаю десь, може, 3 роки, 4, отак от. А там макіяж, таке всяке, брови, коректні. Орислава Малоголова на конкурсі представляє Городенківщину. Надіється, що перемогу їй принесе колекція хустин. Їх жінка збирає вже багато років. Хустка є оберегом кожної української дівчини. Навіть є окремий обряд на весіллю, коли дівчину зав'язують хустку і співають: «Ой, червоний барачок, а зелена гичка, вчора була дівчинонька, нині молодичка, нині молодичка». Конкурс «Берегиня» відбувається в Івано-Франківську вже шостий рік поспіль. За рідами, за горами, висли синя я вись, а тепер вже і ми усі, як весна розцвіли, та ви квіточки ранньої не трусіть на печаль. Бо зранені лебеді, рушники заярчать. Оксана Семко, Світозар Савчук. Новини на Вежі.